Це модульне містечко на Дроздаку, де вже з 1 листопада місто планує заселити людей, які втратили домівки під час бойових дій. Тут 7 двоповерхових будинків, у них 112 одно- і двокімнатних квартир. Вони вмебльовані, мають кухню і санвузол з пральною машинкою в кожному помешканні. Тут тривають останні приготування перед тим, як тимчасові мешканці зможуть заселитися. Зводили містечко у співпраці з Червоним Хрестом. Проєкт реалізовувався, повторюся, за кошти Червоного Хреста. І благоустрій робився там, під'їзди, майданчики, озеленення за кошти міської ради, громади міста Чернігова. Тобто це, по суті, спільна робота наших міжнародних партнерів, і це результат ефективності міжнародної співпраці міста Чернігова і громади міста. 112 квартир, 240 людей, які отримують якісне, нове, повноцінне житло, в якому, я сподіваюся, вони проживуть там рік або трошки більше, після цього отримують компенсацію від держави по різним програмам, є відновлення, відбудують своє житло і зможуть туди переїхати. А можливо, це займе трошки більше часу, але те житло, яке збудовано, в ньому можна жити там тривалий період. Під час виконкому 27 жовтня затвердили ряд питань, пов'язаних з цим житлом. Зокрема, тариф на обслуговування ЖЕКом. Він мінімальний, який можуть запропонувати. Це 17 гривень, з них 10 – за опалення і освітлення місць загального користування. Орієнтовна ціна за однокімнатну квартиру – 512 гривень, двокімнатна – 688, йшлося на засіданні. Зараз сказати, як воно буде опалюватися будинок, важко. Треба, ось коли будуть, от уже почнуться холода, ми подивимося, можливо, там не всі 6 генераторів треба буде включати батареї, а можливо 3, 2, а можливо взагалі тільки одна і загальне користування буде тепло. Тому цей тариф може бути і менше, і люди будуть платити тільки по щотчикам. Опалення тут електричне, в квартирах окремий лічильник і спільний для місць загального користування. До того ж, більшість мешканців можуть мати субсидію. Є спеціальна постанова Кабміну, яка регламентує, хто може поселитися в таке житло. Напередодні їх зібрали в муніципалітеті. Люди виявили бажання подивитися, де вони зможуть жити і визначитися, чи готові переїхати на Дрозда. Ломако повідомив, що у міста є план на це житло і після того, як воно стане непотрібне ВПО. Адже термін експлуатації цих будинків значний. Для працівників комунальної сфери міста – освіта, медицина, ЖКХ, там, де у нас є багато мешканців, які не мають житла свого власного в Чернігові, або винаймають, або приїжджають з навколишніх населених пунктів на роботу в Чернігів і працюють, і багато років віддали себе цьому місту, своїй роботі, ми будемо це, коли буде така у нас можливість, тимчасове житло надавати їм вже там, ну, юридично в службове користування, або ну, ми вирішимо це питання. Під час виконкому Ломако подякував Червоному Хресту, міському голові Владиславу Атрошенку, який налагодив співпрацю з цією організацією і підписав меморандум про зведення містечка, а також заступнику, що координував реалізацію. Поруч з цими модульними будинками встановлюють і ті, які Чернігову передала Латвія. Тож заселитися тут зможуть більше внутрішньо переміщених осіб.